Вітаємо в Подільській панорамі. У студії ведуча Олена Кеміняш, сурдопереклад Ольги Рибак. І час дізнаватись, яких новин додав останній день робочого тижня. На початку про головні з них стисло. Коли прокидається інстинкт материнства? Через погане життя Подолянка вирішила отруїти себе і майбутню дитину. Фільм, що проймає до глибини душі. У Хмельницькому показали гніздо горлиці. Про спорт. В області розвивається бразильське джиу-джитсу. Через погане життя Подолянка вирішила отруїти себе та майбутню дитину. Інцидент стався в одному із районів області. 21-річна майбутня мама, яка була на останньому місяці вагітності, випила отруйний порошок. Це був протитуберкульозний препарат, який використовується у ветеринарній медицині. Жінка у важкому стані привезли до Хмельницького обласного перинатального центру. Лікарі маму врятували, а от дитина померла. Наразі стан жінки стабільний. Внаслідок прийому цього препарату загинув внутріутробний плід і, враховуючи дію цього препарату, побічно вона була доставлена в відділення детоксикації, де їй проводилась інфузійна терапія для того, щоб зняти дію цього препарату. І консервативно вона народила мертву дитину. Вона пояснює це тим, що в неї були важкі життєві обставини. В будинку, який вони з чоловіком знімають, в неї маленька дитина є двохрічна, відрізали газ, не було тепла, і вона вирішила, що краще їй вбити себе з цією дитиною, а меншу дитинку, старшу дитину, забере хтось з бабусів, і так буде краще для дитини. Правоохоронці проводять перевірку, однак кримінального провадження не відкривали. Поки що в єдиний реєстр досудових розслідувань ці відомості не вносили. Проводиться перевірка. Вбивство може бути новонародженої дитини. У нас за це передбачена кримінальна відповідальність. А в утробі матір'ю такої відповідальності у нас немає. Але якщо в ході перевірки буде встановлено будь-які ознаки будь-якого іншого кримінального правопорушення, буде проводити досудове розслідування. Фільм, що проймає до глибини душі. У Хмельницькому відбувся допрем'єрний показ української повнометражної стрічки «Гніздо горлиці». Це соціальна драма, заснована на реальних подіях. Головні ролі у стрічці виконали відомі українські та італійські актори. А фільм показав зовсім не солодке життя українських заробітчанок в сонячній Італії. «Гніздо горлиці» до нашого обласного центру привіз сам режисер кінокартини Тарас Ткаченко. Враженнями від стрічки поділиться Надія Куриляк. Нападати. Hai capito? Sì, signore. Їхав туди знімати кіно про те, як їм там тяжко живеться, а привіз звідтіля кіно, як їм нікуди повертатись. «Гніздо горлиці» – це розповідь про життя українських заробітчан за кордоном. Головна героїня Дарина, яку проникливо зіграла відома українська акторка Рима Зюбіна, повертається додому. Вперше за 2 роки напівлегального життя в Італії. Тут на неї чекає занедбане господарство та, найголовніше, необхідність боротися за порятунок своєї сім'ї. Наша історія про жінку, яка повертається додому, яка не може знайти своє місце за кордоном, вона її тягне на батьківщину, її тягне до родини, і яка вирішує все-таки пройти великі випробування для того, щоб врятувати свою родину. Книга, що лягла в основу сценарію стрічки, стала переможцем літературного конкурсу «Коронація слова» у 2012-му. А сам фільм, над яким знімальна група працювала кілька років, вже встиг отримати відзнаку кінокритиків на Одеському фестивалі. Хмельницькому пощастило бути третім містом, де відбувся допрем'єрний показ. Тож навіть акторка Наталія Васько, яка зіграла подругу головної героїні, теж заробітчанку Галину, дивилась фільм вперше разом з глядачами в залі. Вона все ці горшки ліпила. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи. Коли я читала сценарій, я плакала, мені здавалося, що я знаю цю жінку, про яку мені було доручено зіграти. Ця історія, вона десь перегукується з нами, тому що Україна вся перемішана з Португалією, з Іспанією, з Італією, з Німеччиною. Тобто наші люди є всюди. І дійсно, от те, що називається не зректи своєї сім'ї, свого гнізда, своєї країни, це найважче.
Сеньорів в стрічці зіграли італійці Мауро Чіпіані та Ліна Бернарді. Ще одну з головних ролей – чоловіка Дарини втілив Віталій Лінецький. «Гніздо горлиці» став останнім фільмом, у якому знімався актор. Через його трагічну загибель навіть довелося змінити фінал кінокартини. Що у нас основна кульмінаційна сцена – це мала бути сцена з Віталієм Лінецьким, а її немає. Тому що без Віталія таку сцену зняти було неможливо, це мала бути сцена весілля. То, мабуть, сценарій змінився кардинально. Сценарій змінювався, перш за все, під впливом Італії, під впливом тих історій, які ми там чули. І вони сильно змінили італійську частину. А потім, уже коли не стало Віталіка, нам довелося дуже суттєво переробити всі лінії, практично всю історію. Він сам собі зібрав костюм, він не дав костюмеру працювати з його костюмом. Він потім з місцевого жителя зняв пахадос. Він тут в цій стрічці є кілька сцен, відкрию секрет, не з ним. Я дивлюся, ходить місцевий цей, який господар цієї хати, власне. Я кажу, слухайте, одягніть на нього костюм. На нього одягають костюм, він як пройшовся, я думаю, єлки-палки. Я тепер розумію, звідки Віталік походку зняв. От, і він абсолютно один в один був. «Гніздо горлиці» – фільм, що дійсно викликає сильні почуття, а історія, що так чи інак близька кожному українцю, проймає до глибини душі. Тож поспівчувати героям та надихнутися українською стрічкою можна буде з 10 листопада цього року. Саме тоді фільм вийде у всеукраїнський прокат. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Напад посеред ночі. У селі Віньковецького району зловмисники увірвалися до оселі тамтешньої листоноші та пограбували її. Утім, жінці вдалося втекти та викликати правоохоронців. Зараз потерпіла у лікарні, а злодії затримані. Подробиці цієї історії у наступному сюжеті. Селянка листоноша посеред ночі прокинулася від крику та стуку у двері. Вже згодом розбилося скло і до будинку проникли двоє чоловіків. Не встигла дійти за телефоном тут. Камінь в вікно, стекло посипалося, і дивлюся, це, і лізе хтось уже. Зловмисники почали бити жінку та вимагати гроші і коштовності. Чоловіки сподівалися на велику суму, бо думали, у листоноші вдома мають бути пенсії односельців. Жінці вдалося вирватися від кривдників та звернутися за допомогою до сусідів, які і викликали поліцію. Одного з грабіжників затримали просто у будинку потерпілої. Було здійснено виїзд, де відразу ж здійснено блокування житлового будинку по місцю проживання потерпілої, де спільно з працівниками кінологічного центру із застосуванням службової собаки. Службова собака знайшла в житловому будинку потерпілої під піччю, де заховався один з нападників, якого було відразу ж затримано. Затриманий розповів поліції про свого спільника. Іншого нападника виявили також за допомогою чотирилапого помічника. Чоловік забарикадувався у своєму ж будинку. Він переховувався в шкафу. Причому його ж і рідні говорили, що його немає. Менш того, що він сховався в шкафу, ще й дивану підперли шкаф. Потерпіла листоноша у лікарні. Медики діагностували у неї закриту черепно-мозкову травму, численні синці і забої на обличчі та тілі, а також множинні колото-різані рани. Хвора поступила в середньої важкості стані, в шоковому стані. Допомога медична хворій надана. На даний момент перебуває в травматологічному відділенні Віньковецької ЦРЛ. На даний момент хвора стабільна. Обом затриманим – майже 30. Один із них – хмельничанин, який останнім часом жив у селі. Інший – його товариш з Новоушицького району. Чоловіки раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Напад на листоношу вони скоїли у стані алкогольного сп'яніння. Тепер їм оголошено про підозру у розбої. За таке правопорушення передбачається позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. А продовжимо випуск наступними темами. Їхати чи не їхати, коли у Хмельницькому нарешті пасажирські перевезення стануть якісними? Хвилиною мовчання вшанували на Поділлі героїв Другої світової. 28 жовтня – день визволення України від нацистських загарбників. Про спорт. В області розвивається бразильське джиу-джитсу.
Хвилиною мовчання вшанували у Хмельницькому героїв Другої світової. 28 жовтня – день визволення України від нацистських загарбників. До меморіалу слави вічного вогню лягли квіти як символ живої пам'яті про тисячі загиблих у роки найкривавішого військового протистояння. Воєнна операція із визволення тоді Кам'янець-Подільської області розпочалась у січні 44-го. У березні звільнили Проскурів, а у квітні – і всю територію нашого краю. Визвольну операцію на теперішній Хмельниччині історики прирівнюють до Сталінградської битви, адже у бойових діях тоді загинуло понад 3200 солдатів і офіцерів радянської армії. Ветеран Другої світової, почесний громадянин Хмельницького Іван Іванович Бабак каже, війна і досі сниться. 94-річний ветеран переконує, пам'ятає кожен день і всіх товаришів. Пам'ять цієї великої Отечественної війни вічна, бо вона передається від покоління до покоління, і поки народ пам'ятає о війні, він її не допустить. І як ітог війни, треба ще раз підтвердити, що війна показала, що народ, вірний ідеям свободи, незалежності, народ, воспитаний високого патріотизму, на коліні поставити не можна, побідити невозможно. Наша Україна непобідіма. Власника хмельницького ринку «Бартер-сервіс» Валерія Дійченка, якого підозрюють у вимаганні 10 тисяч доларів США, можуть звільнити з-під варти. Згідно з рішенням Хмельницького міськрайонного суду, тимчасова свобода обійдеться бізнесмену у 110 тисяч гривень. Але Валерія Дійченка зможуть випустити зі слідчого ізолятора лише в тому разі, якщо сторона обвинувачення не подасть апеляцію на рішення міськрайонного суду. Нагадаю, хмельницького бізнесмена затримали наприкінці липня за підозрою у вимаганні грошей. Він запевняє, що потерпілий неодноразово здійснював крадіжки на території колишнього заводу «Катіон», який належить Валерію Дійченку, і сам оцінив суму завданих ним підприємству збитків у 10 тисяч доларів. Йти чи їхати? Хмельничани не в захваті від транспортних послуг, нарікають на низький комфорт, затори, недостатню кількість автобусів та тролейбусів і нечемність водіїв. Посадовці обіцяють вже наступного року почати наводити лад у цій галузі. Перевізники ж тим часом скаржаться, їх поставили у надважкі умови, коли немає можливостей придбати новий, зручний і безпечний транспорт. Більше 70 тролейбусів та сотні маршруток. Та чи кількість означає якість? Думки хмельницьких пасажирів різняться. Хіба десь колись як пробки, якась аварія чи що, то може бути якісь пробки. А так, то нема ніби проблем. Вони брудні. Я на рахунок тролейбусів. Так само маршрут. Звісно, між сидіння, так, деколи буває незручність з ногами. Я не маю претензій до транспорту. Регулярно маршрутки дуже... Дуже зручно, дуже великі автобуси, тролейбуси. Рано в пішка не влізеш. Треба більше такі автобуси закуповувати. Маршрутки є просто невеликі, в яких не дуже комфортно їздити, а є нормальні, ну побільше ті, що, наприклад, автобуси там, то в них краще, комфортніше. У міській раді теж кажуть, в ідеалі всі центральні маршрути мають обслуговуватися саме великими автобусами. Дрібні бусики планують лишити тільки у дальніх мікрорайонах, зокрема Лезневе та Книжківці. Вже найближчим часом на 20 одиниць збираються збільшити і кількість тролейбусів. Договори з перевізниками в нас діючі до 4 кварталу 2017 року. Умови майбутнього конкурсу будуть виставлені на громадське обговорення. Головна ідеологія реформи – це збільшення тролейбусів. Зараз їх приблизно 72-73 виходить на рейс, ми плануємо 95-97. Це зменшення кількості малогабаритного транспорту.
Великий транспорт – великі гроші. Новий великогабаритний автобус перевіреної марки «Мерседес» – це більше 100 тисяч євро. Якщо бус в експлуатації більше 5 років, нижчу ціну автівки затьмарить величезна сума на розмитнення. Це десь третина від вартості. Плюс дорогі запчастини при ремонті. Плюс непродумана процедура лізингу. Або держава має забезпечити процедуру ввезення з нульовою ставкою і з наступним лізингом, ані, значить, виробництво в Україні спільне з ними, і знову ж таки та сама лізингова державна компанія під 3-5% на 10, там, ну, принаймні, на 10 років. Це було б нормально. От тільки держава розвивати вітчизняний автопром не поспішає, а зниження вартості розмитнення відбулося лише на нові дороговартісні автівки. Тому, на думку перевізників, на суттєве оновлення хмельницького автопарку у найближчі 2 роки годі чекати. Перспективи на сьогоднішній день я не бачу, і перевізники теж. При сьогоднішніх тарифах, при сьогоднішніх цінах і всьому іншому, оновлення транспортних засобів, каже, якщо буде, то дуже невеликі кількості. Тим часом, наприклад, у Івано-Франківську та Вінниці пасажирські перевезення таки змогли довести до ладу. Прибрали дублюючі маршрути, висунули умови про придбання GPS-маячків для контролю за виїздом у вечірній час та заохотили перевізників до закупівлі великогабаритних автобусів. Інакше жодного шансу відповідати умовам конкурсу. Певно, велика кількість перевізників, а в нас їх занадто багато, це погано. Їх треба зменшити до якоїсь нормальної кількості. У Івано-Франківську це 7 перевізників. Вони оголосили конкурс, поставили чіткі умови, що треба мати великогабаритний транспорт. Зараз багато маршруток вже мають GPS-маячки. Їх треба змусити всіх після розіграного конкурсу перевізників встановити в себе GPS-маячки і по них відслідковувати, чи здійснено їх транспорт, здійснено ці останні маршрути. Якщо не здійснено, то штрафувати їх. Конкурс перевізників у Хмельницькому відбудеться на початку осені 2017 року. У міській раді обіцяють врахувати все – і стан автопарку, і кількість скарг від пасажирів. І вже з 1 січня 2018 року обласний центр має побачити якісно нову систему транспортного забезпечення. Має, та чи побачить? Світлана Русіна, Андрій Лазарук, Максим Захарченко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Цієї неділі у Всеукраїнський день автомобіліста в обласному центрі влаштують масштабний автопробіг. А ще нагадають водіям про правила дорожнього руху і про їхні обов'язки перед пішоходами. А пішоходам розкажуть про поведінку на дорозі, особливо в зимовий період. Під особливою увагою будуть молоді мами з візочками і діти. Ми будемо ходити по центру міста, по паркам, роздавати світловідбивні браслети для дітей, для мам. Будемо роздавати брошурки, де буде написано самі головні такі питання, які батьки повинні знати про дітей, про те, як діти реагують на дорогу, в якому віці, як потрібно розповідати і про що розповідати для дитини. Мрієте спробувати себе у ролі сценариста, режисера, оператора чи навіть актора, та ще й отримати нагороду за свою роботу? Якщо так, то маєте часу до кінця жовтня, аби взяти участь у першому на Хмельниччині фестивалі мобільних фільмів. Надіслати свою роботу та поборотися за звання кращого може кожен, хто має натхнення та будь-який пристрій для відеозйомки. Подробиці далі. Телерадіокомпанія «Поділля-Центр» дає вам шанс реалізувати свій потенціал та креативність. До наступного понеділка, 31 жовтня, триває прийом відеоробіт на фестиваль мобільних фільмів. Ми приймаємо останні роботи, журі обере фіналістів, і ці фіналісти вже шорт-лист буде виставлений на нашому сайті, і можна буде голосувати. Плюс будуть якісь посилання на соціальних мережах, на наших офіційних сторінках, щоб людина могла перейти на наш сайт, щоб не шукати зайвий раз, і проголосувати за найбільш цікаву, як здається, людині роботу. Серед претендентів вже є понад 40 робіт. Їх усіх можна переглянути на сайті Поділля-центру у розділі «Наш фестиваль». Більше того, конкурс вже вийшов за межі Хмельниччини. Серед заявників – жителі інших областей та навіть столиці. Кожен може проголосувати протягом 2 тижнів за свою найцікавішу, яка йому здається, роботу. Подаєте свою стрічку, 1 листопада ми оголошуємо голосування, вже буде якби фінальне завершення, через 2 тижні ми будемо вже, власне, обирати переможців нашого фестивалю. Їх буде декілька, перше, друге, там, третє місце.
Нагадуємо, до участі у конкурсі приймаються стрічки на будь-яку тематику. До того ж, спробувати свої сили можуть усі, як діти, так і дорослі. Єдине обмеження – відео повинне бути не довше 3 хвилин. До визначення переможців теж зможе долучитися кожен. Найкращі роботи будуть відібрані відкритим голосуванням на нашому офіційному сайті. Нагородять переможців фестивалю 16 листопада на святкуванні 25-річчя телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Збірна Хмельницької області готується до чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Спортсмени тренуються в спортзалі і їздять на змагання. Днями повернулися з відкритого чемпіонату Києва, де виграли комплект нагород. Нагадаю, бразильське джиу-джитсу на Хмельниччині з'явилося не так давно. Обласну федерацію відкрили у 2015-му. Нині її осередки є в Хмельницькому і Кам'янці-Подільському. Цей вид єдиноборств, він прогресуючий, він розвивається і він є популярним в світі і також набуває популярності в Україні. Дати відсіч хуліганам. Саме тому обрала бразильське джиу-джитсу 10-річна Анастасія Борейчук. Впевнена, кожна дівчина має вміти постояти за себе. Ну, наприклад, якщо до тебе підходить хуліган, то добре йому не давати, щоб більше до тебе не підходив. За 3 роки занять Анастасія виграла 28 медалей. Запевняє, одних тренувань для результату замало. Здоровий спортсмен потрібен дотриматися ваги, ходити 2 рази на тиждень в спортзал, як мінімум, ходити кожен раз на тренування і слідкувати за харчуванням. Зранку можна їсти або вівсяну кашу, ну, все можна. В обід тільки рідке, а ввечері можна салат з сиром. На відкритому чемпіонаті Києва з бразильського джиу-джитсу Анастасія Борейчук стала 2-ю. З медаллю зі змагань повернулася і її ровесниця Анастасія Кобяшева. Було важкувати в другому бої. Це був фінал, я тоді програла. У мене 2-е місце. 9-річний Максим Сич нагороду зі столиці не привіз. Та впевнений, у нього все попереду. Хочу досягти успіху в цьому спорті та стати чемпіоном. Змагання, кажуть у федерації, потрібні спортсменам не лише для досвіду. Це один із способів перевірити їхню готовність до подальших стартів. Часто виникає так, що спортсмен фізично і технічно готовий, але коли він виходить на килим, він психологічно ще не досягнув цього рівня. Тому і проходить ряд цих турнірів, на яких ми можемо побачити їхній психологічний стан. Ну і вони самі, як то кажуть, міцніють. Чим більше вони відвідують змагань, тим швидше вони готові до них робляться. Участь у змаганнях з бразильського джиу-джитсу беруть спортсмени з 4 років. На тренування ж приймають і 3-річних дітей. На таких заняттях використовують ігрові методи. Тренери кажуть, головне – зацікавити їх і навчити елементарним правилам боротьби з суперником. Перше – це акробатичні рухи, це кувирочки і страховки, бо тому що потрібно дитину навчити, як правильно впасти. Є травматичні вправи і травматична техніка. Тому перше – це саме це навчити їх падати. І саме на це контролювати суперника свого, як і контролювати, так і виходити з цих позицій. Чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу відбудеться в кінці року. Найближчі ж змагання заплановані в нашому обласному центрі 5 листопада. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Вже цієї неділі українці зможуть поспати на годину довше. О 4-й ночі стрілки годинника переводять на годину назад. І нехай це буде не єдина приємність цих вихідних. Усім дякуємо за увагу. Житловий комплекс «Софійський портал» розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це 5-поверховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку 1- та 2-кімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з 2-камерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.